45 тонн непотрібної літератури – це одна автівка на передову. Книгарня «Сяйво книги» від липня приймає від людей російськомовні видання, щоб в такий спосіб зібрати гроші на потреби армії. За кілька місяців вдалося назбирати на машину, куди поїде перше авто і як українці можуть ще допомогти в подальших зборах. Все розкаже Софія Норенко. Це автівка, яка вже за кілька тижнів поїде на Херсонщину, допомагати нашим хлопцям та дівчатам боронити Україну. Купили її за гроші, які вдалося отримати за російськомовні видання. Книгарня «Сяйво книги» почала приймати таку макулатуру в липні. І за цей час... 45 тонн книжок нам люди принесли. Це десь близько 180 тисяч гривень. Схема така, що ми кошти не отримуємо, ми віддаємо книги. Вторма, фірма-переробник, вона одразу перераховує всі кошти на благодійний фонд. А ось співпрацює книгарня з благодійним фондом «Гуркіт». Саме вони знайшли автівку за кордоном та перевезли до України. Цей пікап приїхав до нас з Англії. Тут є наліпка благодійного фонду з Латвії, які допомагають нам з березня місяця. Нам допомагає якраз з питанням огляду автомобіля на місці, підбору, придбання, тому що ми уповноважили певну особу від нашого благодійного фонду робити цей підбір і розрахунки. Каже, критеріїв щодо автівок для передової чимало. Та є один, на який зважають насамперед. Медики військові, вони просять автомобіль для евакуації поранених. І, наприклад, не всі кузови автомобілів достатньо місткі. І просять, щоб довжина кузова, в якій може поміститися тіло людини, була від 1,80 м і більше. В даному випадку я, як людина середнього росту, 1,80 м, з гаком, поміщаюсь приблизно ось так. На цьому книгарня не зупиняється і продовжує збирати російськомовну літературу, щоб ще одна автівка поїхала на допомогу нашим захисникам та захисницям. Прийматимуть видання до кінця року. Підвести їх можна до самої книгарні у робочий час. Коли ж ви не у Києві, то відправити поштою. Усі деталі можна дізнатися за телефоном. Такі, ось, боже, наскільки важкі. Дуже гарно допоможуть. Тож, чим більше українців долучаться до акції, тим більше допомоги буде для ЗСУ. Софія Норенко, Сергій Клименко, 5 канал.